громадяни, будь ласка, звільняємо проїжджу частину, переходимо на тротуар. Припускаємо частину. Ну, що быстрее? О, клас, поліція якраз, давай. О, сьогодні День захисника України, День українського козацтва, Святої Покрови, Української повстанської армії, нескінченні тисячі українських героїв, воїнів, котрі розіб'ють писки всім окупантам, загарбникам та колаборантам. Слава нації! Ви вистояли на фронті саме тому, що у нас була така підтримка. Залишайтесь, побратим. Слава нації!